Плодове дерево кизил має смачні кисло-солодкі ягоди з приємним ароматом. Вони корисні для здоров'я і за вмістом вітамінів одні з чемпіонів серед ягід. Сьогодні в програмі. Сьогодні ми знаходимося з вами на одному із старіших сортоучастків Сумської області. Це Сумський, на території Сумського державного центру експертизи сортів рослин. І сьогодні ми хотіли вам розповісти про деякі декоративні і менш відомі культури, які є у нас на території Сумської області. Успішне вирощування кизилу можливе лише при правильній агротехніці та належному догляді. Однак в цілому рослина невимоглива до ґрунту, стійка до посухи і морозу. Це перша рослина, яка дуже рано появляються квітки і дуже рано він цвіте. Але, незважаючи на те, що він дуже рано заквітає, на сьогодні ми можемо констатувати той факт, що дозрівають плоди у цієї культури тільки аж у вересні місяці. І на сьогоднішній день ми поговоримо з вами про технологію, про сортовий склад, який існує у нас на території області, як за ним доглядають, і які хвороби є, шкідники, як він поражається тими чи іншими хворобами. Кизил – це рослина, яка відома більше 2 тисячоліття тому назад. Вона вперше появилась і росла в Єрусалимі. Там дуже багато було рослин цієї культури. Але на сьогоднішній день вона покрила практично всю територію і вирощується в тому числі у нас на Україні і у нас у Сумської області. На сьогоднішній день на цьому сортоучастку кизил представлений 18 сортами. Це в основному сорти, які виведені нашими українськими селекціонерами у ботанічному саду у місті Києві імені Гришка. Кизил широко поширений на Північному Кавказі і Чорноморському узбережжі. Росте в лісах, вважаючи за краще добре зволожений ґрунт і легке притінення. Технологія підготовки ґрунту. Значить, кизил полюбляє легкі, не дуже легкі ґрунти, але дуже поживні ґрунти. Тому для того, щоб посадити кизил, у виробничих умовах таких посадок немає кизила, це тільки аматорські посадки кизила существують, які існують на Україні. Тому що ми робимо? Перш за все, ми робимо глибоку скопку під посадку кизила. Це перш за все говорить про що? Що ми повинні вскопати ділянку, на якій ми плануємо посадити цю культуру, зробити яму. Яма повинна бути 60, розміром 60 на 60 і глибина на 70. Ложимо на дно керамзит, потім перегній закладуємо, перемішуємо це все із річковим піском і починаємо посадку саджанця кизила на постійне місце. Для садової культури потрібна площа розміром 5 на 6 або 6 на 6 метрів. Якщо менше, це неминуче призведе до змикання крон кущів, із-за чого ягоди будуть вистигати нерівномірно. Після посадки ми дуже добре його поливаємо і проводимо мульчування. Значить, мульчування можна проводити любою культурою, в тому числі і сіна, і солома підходить, і коли буде зелена трава зеленою травою, і опілками. Але бажано опілки використовувати не хвойних пород, а лиственних пород, тому що хвойні породи не дуже гарно впливають на консистенцію або на ріст цієї культури. Інше питання, який ми ведемо догляд? Значить, перш за все, ми за кизилом
у перший рік після посадки ведемо тільки одне – це полив і мульчування. Дуже його не заливаємо. Чому? Тому що на сьогоднішній день він увлажнених ґрунтів не полюбляє, тому полив повинен бути умірений. Ґрунт для вирощування готових саджанців кизилу слід готувати з літа або ранньої осені. Посадку краще робити навесні, ще до того, коли розпустяться бруньки. Не забудьте завчасно збагатити ґрунт органічними і мінеральними добривами. Формування крони. Значить, є два види на сьогоднішній день формування крони. Це перше, це дерево, яке росте, ми формуємо, і рослина росте деревом. І друге, який ми з вами можемо дивитися отут, кизил сформований кущом. Тобто дерево і кущ, в залежності від того, що вам знадобиться, для що ви хочете отримати. Значить, кизил використовується як рослина лікарська, так і рослина декоративна. Як ви бачите, вже сьогодні можна побачити, що це, як я вже і наголошував вище, що це рослина, яка перша із всіх рослин зацвітає. Якщо ви вирішили виростити кизил самостійно, то садівники рекомендують скористатися одним з наступних способів розмноження – щепленням, відведенням, живцюванням або з насіння. Кизил – це лікарська рослина. І для того, щоб ви пользувалися і ягодою, то ви повинні знати, що це рослина, яка дозволяє сок із ягод, який дозволяє знижувати цукор у крові. Тобто, хто страдає, має цукор у крові, то може свободно використовувати плоди цієї рослини і лічитися натуральним способом. Ефективний спосіб розмноження кизилу – відводками. Він полягає в тому, щоб стимулювати коренеутворення на стеблі до відділення його від материнської рослини. Для того, щоб покращити і отримати гарний урожай, на присадибних ділянках треба обов'язково садити дві рослини, незважаючи на те, що ці рослини однодомні. Але для кращого отримання урожаю, для кращого переопилення потрібно дві рослини. Спеціальної обрізки на плодоношення кизил не вимагає, проте формування крони треба робити в перші роки після посадки. Після п'яти років ви вже у нас рослина сформувала повний кущ або дерево, яке ми хотіли, і в подальшому воно вже обрізки не потребує. Потребує тільки весною пройти, десь вирізати гілочку, яка поломана, або засохла гілочка, і все, в дальнішому не потребує. Значить, кизил може рости на одному місці від 40 до 70 років, без пересадки, без нічого. І украшати і подвір'я, і давати гарні плоди. У перші роки після посадки кизил відмінно росте в злегка затінених місцях, але за умови, що його мульчують торфом, тирсою, скошеною травою або перегноєм. Ця рослина невибаглива до посадки, ця рослина невибаглива до ґрунтів, але в той же час вона любить чуть підкислені ґрунти. На цих ґрунтах і легкі ґрунти вона краще росте, ніж на тяжелих ґрунтах. Тому при посадці це ми повинні враховувати. Як бачите, вирощування кизилу не потребує певних зусиль.
Головне – отримати хороші саджанці, або якщо вони вже є, то забезпечити їм всі умови для зростання. Більше 2000 років назад, іменно на Святому Христі, який був зроблений із кізіла, був розп'ят Ісус Христос. І після того, як він був розп'ятий, значить, він зробив так, що ця рослина поміняла повністю форму, розміри. Раніше ця культура росла і досягала до 30 метрів у висоту біля Єрусалима. Зараз ми бачимо, що ця рослина, якщо вона деревом росте, то вона досягне до 7 метрів, а якщо кущом, так як ось тут ви бачите, то вона досягне не більше 5 метрів і дає результати. Чагарник потрібно вчасно поливати, очищати від бур'янів, а ґрунт розпушувати і вносити добрива. Єдиний шкідник, який наносить урон при цвітінні, це альонка мохната. Особливо, коли погодні умови складаються дуже теплі, то вона може зашкодити при цвітінні і зменшить плодоношення. Хочу зазначити, що кізів – це культура, яка плодоносить кожен рік. Нема у нього такого, що у цьому році є ягоди, на слідуючий рік немає ягод. Це пов'язано в першу чергу із його агротехнікою, правильною агротехнікою і підготовкою до того, щоб рослина жила, нормально себе почувала і нормально плодоносила. Кизил плодоносить впродовж 100-150 років. Таким чином, посадивши його на своїй ділянці, можна не лише насолоджуватися його невибагливістю та щедрістю, але й залишити цінний дарунок наступним поколінням.